Київський рибоохоронний патруль сьогодні вперше вирушив у рейд на нових човнах. Одночасно 10 суден спустили на воду і вийшли на них на патрулювання Київського моря разом із журналістами. Зварні корпуси з дюралюмінія виготовили у Києві. Крім того, патрульним придбали сучасні автівки, тепловізори та ехолоти. На все це витратили 15 мільйонів гривень, виділених із бюджету. До цього патрульні 9 місяців охороняли водойми від браконьєрів та недобросовісних рибалок на човнах 30-річної давнини та машинах, які навіть заводились погано. Вперше за багато років нам вдалося повністю комплектувати Київський рибоохоронний патруль необхідними човнами та автомобілями. Придбано 28 плавальних засобів та 13 автомобілів. Загалом на комплектацію новою технікою по всій Україні рибоохоронних патрулів необхідно 140 мільйонів. Цього року в рамках бюджету нам виділено 40 мільйонів гривень, і ми продовжуємо працювати над тим, щоб знайти необхідне додаткове фінансування –